Ну, у нас найнезапланованіший подкаст ever. Я жила в тебе на роботі, іноді, да. Якщо у вас були батьки, відкладайте гроші на психотерапевта. Так, це просто треба пояснити зараз нашим глядачам, що насправді зараз відбувається найреалістичніший сюжет наших зустрічей. Я коли своїм друзям розповідаю всі історії, які були в моєму дитинстві, всі такі, ну, може, родителі хотіли, ну, типу, ізбавитися. Позбутися тебе, да? Я доросла, домінантна особа. Я пам'ятаю, що я коли Полю народила, я ж думала, що все, я вже не повернусь в стендап, тому що мене списали. Ці двоє, вони змушують підлаштовуватись під них, як ми бачили на початку подкасту. Я реально сьогодні от йшла до вас на подкаст і така, сижу в туалеті, і Поліна на мене дивиться. Я говорю, можеш на мене не дивитися? Та я б сказала, слухай, іди гуляй. І я маю її схопити, а потім посадити в тюрму і носити туди їжу. Блін, а як вона вийде з цього? І відчуття, що ти знаєш, як треба. Ну, мовно кажучи, звісно, що ти знаєш, як... Я не хочу із круглої тарілки, я хочу з квадратної. Mm-hmm. То не з квадратної, без малюнка. Mm-hmm. А ложечку я хочу... Не хочу ложечку, хочу тільки вілочку. Ну, вілочки суп складно їсти, але я хочу вілочки їсти суп. І ти маєш казати, що це щастя. Ну, у нас найнезапланованіший подкаст ever. Просто. По-перше, ми почали так. Сьогодні буде весело. Це вода? Так, це вода. Так, це вода. Ти пам'ятаєш, ми взагалі хотіли таке записати? Це вода? Це вода. Це вода. Вона зрозуміла цей прикол. У нас в гостях для мене найкумедніша, найшаленіша, найприкольніша і найталановитіша мама ever взагалі. Моя подруга, моя колега по цеху, як я не знаю, чи я можу так казати. Наталя Гаріпова сьогодні у нас в гостях. І Поліна Азізбекян. І Поліна. І Поліна Узбекистан. Ваня. Так, ще у нас в гостях Ваня Кравець. Так. Ну, Маша Кравець як ведуча, да, ви її знаєте. Коротше, сьогодні... І тебе я представила. І тебе ми вже представили, Ваня. Я був іноді в Ванні, ми там сиділи, і на ще одному подкасті. Так, ти був ще на одному подкасті. Сьогодні у мене футболка мого клубу. Так. Динамо Київ, так. Привіт! Перед тим, як почати, сьогодні Привіт. Буде так. Ми хотіли дітей відправити кудись з нянею, а самі поспілкуватись нормально. Ну, як іноді хочеться зробити в тиші, спокійно, зануритися в якісь теми. Але ми затягнули зйомку на декілька хвилин і годин, навіть я не хочу. Тому що Поля скучила за мамою, хоче бути з нею, а Ваня хоче бути в кадрі. Тому я думаю, що зараз нас розуміють просто тисячі. Мам, коли ти просто здаєшся. Не коли ти головна мавпа в домі, розумієш, і сказала, так, ти туди, ти сюди. А просто ти розумієш, що легше не боротися з цим. Так, що легше просто от взяти їх в кадр. Ну, слухай, ти ходила до мами на роботу? Так, але я там сиділа, і просто мені дали там розмальовку і один фломастер, і я досі пам'ятаю цю картинку. Мені дали рибу розмалювати. Ну, а я сиділа... Мені дали рибу в рот, щоб... Ну, просто Маша була в мене на роботі часто. Я жила в тебе на роботі. Іноді, так. На літніх канікулах, коли у мами були якісь зйомки, і зазвичай влітку знімалося дуже багато чого, типу, наперед. Ну, як у вас були там різні... На новий сезон, так. І там я просто жила, бо воно знімалося все добами, типу, і я просто дружила з гримерами і спала в гримерках, типу. Ну, це коли спала, коли були нічні зйомки. Так, так. І це, по-моєму, мріє всіх дітей. Насправді, так. Дитя куліс, от це, ну, тільки не кабаре, да? Так, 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 так. А, ну, типу, більше. Не кабаре, мама, все ж таки вдяг.
Да. Але це було прикольно. Ну, мама завжди не хотіла і казала мені, що ж ти там будеш робити, ти там будеш сумувати і дуже швидко втомишся, а я ніколи не втомлювалась. Мені було дуже цікаво завжди. І, ну, типу, я всім подобалась, всі мене там любили, і я всіх любила. І мені, ну, взагалі просто вся ця атмосфера дуже була мені якось... А де твоя мама працювала? Ну, вона лікарем була. То вона, ну, тобто, коли я вже розуміла, що я приходжу до неї на роботу, там, в поліклініку, я там заходжу, там все так чисто, там сяє, там подібне. А коли ми ще, я була супер маленька, вона нас брат, вона розповідала, що вона приходила на виклик, і отак от дві коляски ставила біля під'їзду і йшла, типу, обслуговувати там людей. Серйозно? Ну, просто, ну, лишала нас біля під'їзду. Дві коляски – це тебе з сестрою? З братом. З братом. Братом. Да, і ми просто в колясках там лежали, це, а мама... Це поскільки... Лежали ще? Ну, малий взагалі лежав, а я там сиділа просто в коляски. І тось мама там раз, там півгодинки там провела, або 40 хвилин, виходила, забирала нас і далі йшла, типу. І так, це, ну... це зараз страшний сон багатьох, я думаю, матусь. Зараз, та ти що? Як це дітей? Це всі тривожні мами. Ну, я просто пам'ятаю, як Поліна була супер маленька, і я, ну, в Одесю, ми приїжджали в Одесу, жили там постійно влітку. І там вже багато, ну, ромів, і я коли там іду, і там і мені сильно треба ну, зайти в магазин, там, взяти каву собі. І я розумію, що, ну, вони мене не бачать, що треба Полю лишити тут на 3 секунди і збіжати і сказати: «Кава, будь ласка, я на вулиці». І я отак от забігала, ну, говорила, і все время дивилась на Поліну, ну, знаєш, типу, супер тривожно, що може хтось підбігти, схопити там, то подібне. Ну, у наших, типу, батьків такого не було. Ну, це навіть звучить дуже тривожно вже для мене, типу. Слухай, ну, Та, мам, ні, треба було ось так. Ти з Сашою заходила в макасин, пив каву, і потім з Сашою до мене. Я так чув, що ти говориш. Мам, можна тепер я скажу? Добре. Зрозуміло. Да, так, тепер ти хочеш сказати. Ти ось так говориш. А ну-ка, а як? Мама точно каву пила? Це дитячі шампанське, так? Ви говорили, типа... Ви говорили, що... Що... Ти говориш, що... А я не каву, хот-дог і чай там був. Давайте будемо чесними. Ти все наплутала, короче. Два чая. Чвань, що ти хотів сказати? А коли мама від мене відходить на 3 кроки, я вже лежу з руками на плечах. Це як? От так. А, ну, навіщо ти це кажеш? Це ж неправда. Правда. Де ти так лежиш? От я відійшла від тебе на 3 кроки. Ну, це типу, була така, да, це, типу, ну, мені так метафора така. Це ти так себе відчуваєш? Да, це, типу, він так. Так, це просто треба пояснити зараз нашим глядачам, що насправді зараз відбувається найреалістичніший сюжет наших зустрічей. 100%. Ну, типу, так проходять всі наші зустрічі, коли ми ось сім'ями збираємось. І от, будь ласка, це так і це є. Так. Є моя подружка Катя, вона викладач англійської мови, і в неї дитина. І вона розказала, що є такий вираз «мамстокінг». «Мамстокінг». Ти маєш хоч за вечір хоча б закінчити одне речення, типу. І втратити думку. Так. Це найголовніше. І це мені дуже подобається TikTok, де, типу, мами кожен раз випивають, коли дитина каже «мам». «Мам» і випиває, так. Я, чесно кажучи, ну, нам треба робити просто вдома «Поговоримо кідс». Не? Якісь, ну, да. Що без нас. Ні, де вони самі сидять, реально собі. Просто посадити Катю, Полю і Ваню, да. Ну, я втратила думку, якщо що. Коротше, я хочу закінчити ту думку, що я коли своїм друзям розповідаю всі історії, які були в моєму дитинстві, всі такі, ну, може, родителі хотіли, ну, тобі, ізбавитися. Позбутися тебе, да? Ну, тобто, ну, мене записали, наприклад, в художку, і я в художку мала сама ходити через пустир вночі. Ну, тобто, ти, наприклад, ідеш через пустир,
Вообще, треш. Де там, наприклад, іноді там дикі пси, mm-hmm. там, ну, люди з ножами. Дикі там, квадроберу. І от я ходила в художку. І mm-hmm. Я зараз реально думаю, а ну, чи треба було мені так прям сильно малювати? Ну, чи mm-hmm. так я хотіла чи малювати? Чи так я хотіла в художку? Щоб, типу, ну, була у мене можливість померти кожен раз, коли я йду малювати. Це скільки років тобі було? Ну, я не знаю, там клас, може, 9-й. Угу. Ні, ну це ти вже плюс-мінус там, умовно кажучи, доросла. Ну, ну там 8-9, ну але все одно. Тобто я сходила з ножом в художку. Ну тобто ти йдеш в художку з ножом, типу. І ну, я думаю, знаєш, коли зараз Поля йде в свій дитячий дорогий садок. Приватний, і, да, так. Приватний. І вона взагалі не розуміє, що було, ну, коли ми ходили в школу. Як ми вижили взагалі. Як ми вижили, я взагалі не знаю. Так, да, ми їдеш, бо пам'ятаєш, був оцей пост, ми їли акацію, прикладували подорожник до кровавих ран, ну, тобто, просто помив його в луже. Ми просто з Наталкою якось, я не знаю, як тобі прийшла ця ідея про нумам. Ну, це теж мамсток, мамсток. Ну, і да. Виявляється, що до нас приходять глядачки, ну, переважно це мами, яким, от я потім вже зрозуміла, яким внутрішньо потрібен дозвіл на ось це відчуття, фух, у мене так само, отже я нормальна. Да, ну, тобто, просто внутрішній дозвіл, що я не ненормальна, що ну, це не в мене щось не так. Ну, це так, за таке життя. Ну, а особливо, коли ти живеш в Україні. Іноді хочеться, ну, ти злишся на дитину, так. Ти злишся, але ти не хочеш бути, як, наприклад, твоя мама, да? І ти пам'ятаєш, не хочеш, як тобі було. Да. Це не можна глотати. Але все одно ти злишся. І ну, цю злость треба якось проявляти. І коли ти проявляєш цю злость типу, на дитину, то це типу страшно. Це як, ну, знаєш, це програма СТБ. А коли ти приходиш на шоу, де дві людини на сцені беруть на себе... адекватні. Да, на себе беруть це, типу, позлитись на дітей. І ти з цього смієшся, і тобі стає трошечки легше. Ну, тому що, типу, не злитись нереально. Ну, так. Да, у нас же ж, розумієш, наші мами і ну, татусі, ну, вони ж не були настільки занурені в питання батьківства mm-hmm. і в глибинні якісь ну, розмови да, з нами. Тому що все було, ну, мені здається, все зводилось до функціоналу дуже часто. Mm-hmm. Вони працювали, у нас не було нянь, ну, у нас гуртки були, на які ми самі ходили так, через пустирі. Да, да. З ножами. Да, я в 3-4 класі я ходила на хор, на танці, mm-hmm. теж на малювання, на юний натураліст. Я ходила в Дом піонерів і у палац культури. Ну, тобто, mm. це прям по району треба було пройтись. Мені 7-8 років. Ну, тобто, і наші батьки тоді, ти поїла? Ну, там що mm-hmm. mm-hmm. в школі? Що, як то? Що завтра? Завтра потрібен білий фартушок? Там, ну, тобто, були взагалі, ніхто не переймався, чи злишся ти на дітей, чи так, ні. То, що це, можливо, призводило до майбутніх розмов у кабінеті психотерапевта, ну так, але ж є ося моя улюблена фраза, якщо у вас були батьки, відкладайте... Якщо у вас були батьки, відкладайте гроші на психотерапевта. Якщо у вас були батьки, відкладайте гроші на психотерапевта. Ну, тобто, в будь-якому разі. Ми так або інакше, ми щось, ну, ми як батьки, ми як діти, наші батьки як батьки, ми все одно, ну... Ми не знаємо, як правильно. Ніхто не знає, як виховувати дітей. Ніхто. Але сьогодні доступ до інформації, там, до якихось тем, там, експертів, ти пам'ятаєш своє дитинство. Це одне. А взагалі нормально. А тоді, ну, от я навіть не уявляю, щоб моя мама, ну, якось там, чи не насла тобі травму зараз? Ну, знаєш, щоб вона опікувалася. Ми з нею дуже близькі були і дуже багато спілкувалися. Так, ну що, попитка нам берту. Давайте ще раз спробуємо. Отже, у нас в гостях Наталя Гаріпова. Да, ми відправили дітей і думали, що буде гарний експеримент. Дуже важко. Я просто хотіла ну, ось цю розмову про нумам знов продовжити, бо наше з тобою шоу, ну, воно і насправді і мені дозволило десь по-іншому подивитись на материнство. І теж, ну, десь мене, ну, трошки розслабило.
Ну, я розумію, що це, о, ось ця класна ситуація для нумам. Mm-hmm. Я тепер починаю mm-hmm. там записувати. І от я коли подивилась твою виставу, коли ти була вагітна ще, да? Ага. Це про вагітність було. Ну, в мене було і до, і про вагітність, і потім про перший рік. Да, от мені цікаво, як в тебе... Весь час думаю, як у Наталки відбувається процес написання? Тобто прийшла думка, ти сразу її одразу фіксуєш, чи ти не про себе пишеш, чи про себе, або ж стендап це про себе. Тільки про себе. Да, ну, я пам'ятаю, що я коли Полю народила, я ж думала, що все, я вже не повернусь стендап, тому що мене списали, я вже списаний матеріал. Да. А ну, чому? Тому а що коли я була вагітна, і я, типу, я навпаки, я ж там ще їбала жорстко, тільки щоб типу, ніхто не подумав, що я, типу, все. Що я, типу, що мене можна я, списувати. Я в справі. Я вагітно записувала шоу про секс, типу, за зйомками круглосуточними. Там. Я поставила собі на останні місяці вагітності тур. Ти пам'ятаєш, він просто скасувався, тому що ну, коронавірус почався. А в мене був тур спеціально на 8-му місяці, бо я пошила костюм концертний для 8-го місяця. Ну, щоб в мене був огромний живіт, щоб я не реально з животом типу, виступала. Де Леся Шпатика пошила мені, причому він був, да ладно. Причому він був в хакі. Прикинь? Я пам'ятаю військовий, його. Ржевий. Боже. Я пам'ятаю. Прикинь? Офігеть, така метафора. Да. Угу. Короче. І я типу, я тут, я здесь, угу. Я наражу, я сразу буду вже про младенця писати. А ти була перша стендаперка, яка, ніколи, ну, в принципі, да, яка народила. Яка була вагітна на той момент да. В середовищі вашому. Ну, я просто всіх старше, ну, хто, в принципі, в стендапі, я, як би, трошечки старше, дівчат. Ага. Всі трошки молодші, тому я, як би, тобі здавалося, що вони на п'ятий тобі, да? Ну, взагалі, навіть не дівчата, а просто хлопці, знаєш, я там, знаєш, що в мене є стендап-клуб, і тут мене не покликали там туди-туди, там потім там, блін, наприклад, я знаю це відчуття. Шабанов там, або mm-hmm. тоді ще Лірнік, mm-hmm. зібрав кращих, а мене вже не покликав, бо типу, ну я ж уже все, от-от наражу і все, що я там буду. Тому я кому впевнена, треба? Що вони не міркували так, та вона вже все, а просто, та вона ж вагітна, ну давай. Ну, думаєш? Да, вони, я теж думаю, що та це я думаю, буде що це просто незручно, вагітна, вона що буде психувати, їй нужна буде вода все время, типу щось. Вода, да. Це Райдер Плюс. Да, це якийсь цей. Ну, короче, я, типу, вот это вот фігашила, а потім коронавірус. І я народила, і, в принципі, стендапу, ну, так не було, було все онлайн. І я просто така думаю, ну, ладно, все, буду просто вагітна. Буду, а просто мамаша, яка народила. Звичайно, вагітна. Просто мама, типу. Просто мама. І я, звісно, кожен день у мене був похорони стендап-коміка, коли ти такий, ні, я вже, все, я вже просто мама, я вже не комік. Але я записувала всі там штучечки, які, типу, були, там, поліни, всякі приколи. Ну, що, типу, ніхто не попереджав нас, що буде отак. Ну, тобто, ми всі думали, о, Боже, як складно бути вагітною, потім ти народжуєш, такий. Що? Вагітно то було ще не складно. Це було просто вагітність. Ти одна, все одно. Ти одна, ти можеш читати, коли хочеш. Дитина з тобою, але вона мовчить. Стукнули, ти така, ой, ну все, все. А там просто дитина круглосуточно в тебе. Типу, ну я реально сьогодні йшла до вас на подкаст і така, сижу в туалеті, і Поліна на мене дивиться. Я говорю, можеш на мене не дивитися? Я говорю, вона відкрила. Ну, вона в принципі не вважає, как би, що це щось моє лічне. Особистий простір. Да, вона просто заходить, ну, причому даже коли хтось є, вона іменно, і починає виламувати двері, а на полі реально може виламати, ну, вона как би серйозна жіночка. Барышня. Ні, і вона, я говорю, Поля, можна дивитись на мене? Я говорю, вийди, будь ласка. Ні, я не вийду, я просто відвернусь, добре? І це просто дивна та картина, коли ти стріляєш, просто я на дьорик. І я така, Поля. І вона така, добре. І вона стає і отак от смотрить в дзеркало, і дзеркало дивиться на мене через дзеркало. Я говорю, Поліна, ти не розумієш, наскільки це, типу, ненормально? І от це, типу, ну, то, що вона, ну, всюди з тобою, mm-hmm. всюди. Це, типу, ніхто до цього не може бути готовий. Я реально, коли там зустрічаю мами, які «Заткнись! Просто не говори зі мною! Просто стань отут!» Я така думаю, Боже, бідна. Ну, мені не жалко дитину, взагалі. Тобі жалко це маму. Дитина це зробила. Це от дитина доконала. Я хочу взяти ту маму. Взяти її. Ідемо. Давай. Наліть. Сість. Одна. Ну, тобто,
ти, ну, ніхто не готовий до цього. Чому, ну, чоловіки такі, типу, я на роботу. Не приходять такі, чого ти устала там, не так? На роботі набагато легше. Бо так, там... ти з дорослими. Да, ти так, ти з дорослими. І ніхто так з тобою не поводить себе, як діти. Ніхто не відкриває двері в туалет. Ніхто не забирає в тебе твоє життя. Да. Ну, просто, яке в тебе було. Воно було, і з одного боку, ну, от я вже теж про це міркувала. В певний момент тобі хочеться дитину. Вам хочеться дитину. Ну, ти розумієш, що ти визріла для цього. Тобі хочеться дати плоди. О, а можна, будь ласочка, вибач, що я цей. У мене просто якраз було питання. Я хотіла до вас обох, насправді. Так. Я, як людина, яка не хоче дітей від слова зовсім, я знаю, що, вибачте, за словосполучення, я знаю, що це крінж, але я не хочу дітей. І мені завжди цікаво, в який момент, чи який цей момент, коли ти такий, да, я хочу дітей. От чому, ну, типу, ну, ви розумієте, це про що? Це природа. Типу, просто інстинктивно щось вмикається. Гормонально, інстинктивно. І якщо воно не вмикається, то цю дитину хоче інша людина. То, ну, добре, то у когось з вас але точно... ж є пари child-free, так. І вони, ми знаємо пари child-free, які, ну, вони вже дорослі, дуже дорослі так. люди. От чому, наприклад, в них не вмикнулося цей? Ти не знаєш. Це? Або могло, це могло вмикнутися, але вони це як проігнорували, Мишуль, тому ти не що... знаєш. Ну, тобто у кожного просто якась своя... Ми не знаємо. Є можливо, там біль якийсь. Да. А, окей. Ну, да, в цілому, може да, бути, я розумію. Може бути, що там, ну, може якась ситуація в родині була. Так. Ілі там... Або ну... фізіологічно, наприклад, ну, не виходить. Да? Ілі, знаєш, є люди, яким, в принципі, складно жити. Ну, вони люблять життя, але їм дуже складно больно, наприклад. Вони, наприклад, у них постійно щось болить. Ну, от, бо болить постійно, і вони не хочуть, ну, вони преодолівають це, і вони не хочуть, щоб народити дитину, і щоб в неї, наприклад, повторилось це. Мені багато таких типу факторів. Мені здається, що ми так влаштовані природою, що коли, умовно кажучи, наш стан здоров'я, наш психологічний стан, стан речей в родині, стан стосунків з партнером, це все має, умовно кажучи, співпасти, ну, якщо ми свідомо до цього підходимо, якщо ти, умовно кажучи, залітаєш, то там вже все підлаштовується якось. Да. А коли ти, ну, прям ось так свідомо до цього ставишся, то в певний момент ти розумієш, що... Ну, твої бажання, от було бажання там кохання, воно є, ви там живете разом, ти хотіла там почати реалізовуватись, і, ну, це наступне бажання. Тепер ти хочеш комусь, окей. Ну, ти хочеш та, ще продовжитись в комусь і, ну, дати плод. Ну, яблунька, коли вона молода, ну, вона ж поки що без плодів, ну, вона росте, а потім вона розправляє вже свої... Крила, хотіла сказати, розправляє ветки, ось так, це все. Так. І починається маленьке яблучко, потім класний врожай, потім ще. Ну, тобто, це хід речей. І тому мені здається, що не треба нічого боятися. Це або буде, або ні. Можливо, тобі, ну, не захочеться. Можливо. Ну, от просто як це працює? Мені якщо здається... це інстинктивно, то за логікою це має бути у всіх. Ну, це практично у всіх. Якщо взяти процентне співвідношення, то типу, це практично у всіх. До речі, цікаво, да, от як зараз. Да, як, от мені, як зараз у війну? Як ну, зараз я думаю, що якби збільшився процент людей, які не хочуть робити дітей саме типу, в цей війні. Період життя, да, тому що це період війни. От, що вони не хочуть занурювати своїх дітей, типу, в це, щоб вони зростали в цьому. Але є, ще... Да, є ще інша частина, які такі, типу, ай, да, коли, типу, один раз живе. Да. А коли не за, якщо не зараз. А ще, типу, є така історія, що коли є загроза смерті, це фізіологічно, типу, то якби самець хоче плодитися. Ну, і це, типу. Це, типу, вже фізіологія. А у самки навпаки. Да. Інстинкт самозахисту. Ці дитородна функція угасає. Ну, да? Да. Ну, ну, тому там що... не тільки дитородна функція, а в принципі в цілому, типу, да. Ну, сексуальне проявлення себе. Типу, ну як, ну, там, на війні там всі кажуть, що
вперше там накрасила губи через там 2 роки. Вперше вдягла сукню там через 2 роки. Ну що ти не бачиш себе як, о, я хочу зробити себе там краще, там сексуальніше себе відчувати, я буду розпрацьовувати у себе там якусь чакру. Ну ти такий, так. Вижить. Так, так, так. Це основна ціль. Ну і діти в родині, вони ж різні. Тобто, ну да, я вже неодноразово казала, Маша увійшла і підлаштувалася під правила життя зграї. Ну, моєї роботи, чоловіка, ну, наших якихось там життєвих укладів. А ці двоє, вони змушують підлаштовуватись під них, як ми бачили на початку подкасту. І ти, ну, ти нічого, я не розумію, що робити, тому що мені здається, що в мене вибір невеликий. Або сказати, значить, так. Буде так. Ну, просто, а я внутрішньо так не звучу. Да. Ну, я розумію, що, це просто... Я зараз включила отаку, ну, бо мені треба. А мені хочеться сказати, ну, будь ласка. Ну, а вони не розуміють, будь ласка. І ти починаєш, оце з пустого в порожнє. А я не хочу. В якийсь момент, от та матуся, про яку ти казала, значить, закрий рот. Ну, в мене буває просто по-іншому. У мене залишилось 5 хвилин терпіння. 5, 4, 3. Ну, тобто, я їх попереджаю. Ну, я розумію, що я зараз собі не подобаюсь. Що, ну, що це все погано. Що мені треба подихати. Але все, що я зараз хочу, це прожити цей гнів. Ну, мені прожити в мене. Окей, істерика. Як мені Ваня недавно казав, мам, я хочу ще поістерити. Я кажу, іди поістери. Бо я розумію, що іноді хочеться в подушку, кудись. Ось цей стан. І ти розумієш, що якщо ти оце не зробиш на рівні тіла, ну, то ти просто будеш... Ти кудись його запакуєш, сублімуєш, потім він вилізе обов'язково на тебе, в щось, на дітей. Ну, в заїдання, в алкоголь, воно вилізе. І ось це завжди для мене ділема. Як пройти, ну, щоб нікого не зачепити, як так зробити, щоб, ну, не агресувати? Потім ти думаєш, а я жива людина, і ми, сука, живемо тут, отут все літає, ми не досипаємо. І в мене, ну, нескінченна низка питань до себе, до того, як поводити з дітьми, як не навчити їх ненависті, як не занурити їх у ненависть в 5, в 4, в 6 років. Ну, для мене ось ці питання. Тому, коли я не знаходжу відповіді, я просто, ну, знаєш, собі відповідаю, я доросла, домінантна особа. Все якось буде. Я не наношу травму дитині. От колись сказала одна психологиня, дуже мудра жінка, сказала, ви перестаньте думати, що все, що ви робите, все наносить травму дитині. Бо тоді ви перетворюєтесь, ну, на нікого. Так, ну, так. Тому що тоді в нього немає меж. Ну, тоді в нього... Він не розуміє тоді те, що з вами. Він не розуміє авторитетність, мені взагалі, здається, так. Значущої людини тоді немає. Ну, залишайтесь живою. І я от ще з Машою тоді почала якби це робити, тому що був певний період, коли я там не хотіла, щоб вона бачила, що я плачу, там, наприклад. Або не хотіла, щоб вона бачила, що мені погано, що я, бо я що хочу побути одна. І зараз я вже... Ну, було ще таке там, коли ти там щось сидиш і наприклад, куриш цигарку і щось подруга розмовляє. Мовляєш про важливе. Тут, мам, ти що кошечка? А в тебе не кошечка внутрі. Ну, да. А в тебе каже, що? Ну, то есть, хочеш сказати, що ти хочеш? Ну, тобто. І я перестала, я зрозуміла, я не хочу грати з дитиною своєю. Тому я просто говорила там, Маш, мені потрібно побути одною. Там, не ховала сльози. І зараз, якщо вони мене доводять, буває таке. Я, чесно, я іноді так їду в машині, я їх там куди везу і, ну, плачу. Катя, ти відь, бачиш, це через тебе. Та ні, через те, це через нас. Мам, ну ні, плачу. Ну, оце все починається. Ну, коротше. Я розумію, що ніхто не знає, як виховувати дітей. Що, ну, всі ми люди прикол, живі. А взагалі прикол в тому, що, типу, за 21 вік ніхто не навчився виховувати дітей. І одні ті самі питання. І що за 21 сторіччя нічого не змінилось у формулі от в нашому дитинстві? Мені цікаво, що вони будуть казати? Я в гаджетах сидів, а ти? А вона забрала в мене.
Вона забрала в мене гаджет. Ні, коли своїм дітям, що вони будуть казати? Ми хоч в гаджетах сиділи, ми хоч в тітоці були, а ви повстраювали чіпи оце у VR-і своєму ходити. Що вони будуть казати своїм дітям? Що їх діти будуть робити не так? І на що вони будуть скидатися? Ну, наше ще норм. Ну, тобто, ну, да, там, звісно, воно затягує. Ну, нічого не може зрівнюватись з телефоном. Що, бабуся може зрівнюватися? Ні, що? Ні, от ні. Жили-були? Нічого не може. Ну, навіть, ну, понятно, якщо у дитини є хоча б там хист до спорту, там, тому подібне, ілі там малювання. Ну, якийсь то баланс, воно, да, воно забирає. Але, ну, це ж нереально. Слухай, ну ти, от мені здається, по твоїм сторісам я бачу, що ти доволі багато проводиш часу з Полінкою. Ти малюєш, ти підхоплюєш її ігри. Я навіть коли оце Натал бачу, я думаю, блін, звідки в неї оці сили? А я, ну, бачу, звідки... і, а я бачу іншу. В мене є ресерчер з проєкту «Від волніг». І я завжди їй пишу, не викладеться. Припини це робити, я відчуваю себе херовою мамою. Як ти це зробила? А вона, вона, щоб ти просто зрозуміла, просто щоб всі глядачі зрозуміли, ця жінка. Ну, пам'ятаєте, да? Останній місяць перед Новим роком. Так. Да? І там кожен день, от у нас там є такий адвент-календар. І ти там щось засовуєш, якісь ці. Але мінімально, да? Вона кожну ніч, коли вона засинають, в неї є гноми. І вона з гномами робить постановку. Тобто, наприклад, як гноми протопали от двері, зайшли в этот, в духовку, в духовці попкорн лишили і намалювали список фільмів, які сьогодні треба дивитись. І ці гноми, вони типа на маленьких вірьовочках. Там реально, ну, пригода цих гномів, пригода, як вони сюди потрапляють. Вона це робить, вони діти бачать. Ні, вони просипаються і такі, там один гном типа ползе, як будто там через двері, один гном тут, сліди їх, типа, і вони тут. Типу ліки, да? Залишили. І кожен, ну, ніч там кіти кораблики не зробила, гноми плавали на корабліках. І там внизу на дні вона добила магнітом достати, що та, щоб... І там на магніті вже було написано, зараз неприємно вони... дуже це все чути. Приємно чути дуже це все. Я просто, типу, знаєш, а я іноді, ну, просто відмовляюсь з полі зіграти в поліцейського. У нього любима гра «Бандити-поліцейські», я маю її схопити, а потім посадити в тюрму і носити туди їжу. А я іноді на поліцейського навіть не можу, типу, з барським обличчям виписати поліцейського. Ну, і, типу, да, ми там з полі іноді там і малюємо, і ліпимо, і настолки всякі там лабіринти, нарди, скоро там почнуться шашки, і подібне. Тому що я, ну, по-перше, це ж по 15 хвилин. Ну, а це для кого це вихідний? Знаєш, ти дзвониш своїй подружці, у якої нікого немає, вона така, я тільки встала. А я вже просто... 10 ігор. А я хочу американський сендвіч, як Мірончик кушає, як йому мама робить. Окей. Там американський сендвіч ти робиш потім. Я хочу такий компотик, але з таким... Але це треба сходити в магазин. Добре. А тепер я хочу лабіринт. А тепер надо. А тепер це. А тепер це. А тепер бадмінтон. А тепер на річку. А тепер... А коли ти обіцяла мені басейн? А коли ми будемо? А це... І ти такий уже до обіду? Ти такий втомлений. Ти просто супер втомлений. І потім вона ще не лягає спати, а ти вже хочеш спати. І, типу, понятне діло, а ти ж якби, ну, просто ще людина. Ти, наприклад, любиш читати, але це нікому не цікавить. Вихідний. Да. І в тебе вихідний. А всі книги, які ти читаєш, із Фєтра, да? Тобто, ну... Або надувні. Надувні з водою, да. З водою. І от ці мілка моторика. Ну, типу, ну... Подожди, так, почекай. Отут давай розберемось. Ми з тобою на номам навіть говоримо про те, що зараз батьки дуже переймаються вільним часом дітей. Що їх треба завжди розважати. Так. Наші, ну, ти пам'ятаєш, щоб ти сказала, мам, я хочу це, а тепер зі мною... Та я б сказала, слухай, іди гуляй, іди на вулицю. Тут зараз інша тема, тут на вулицю не виженеш. Зі мною бабуся один раз ворону похоронила, і я досі пам'ятаю,
цю ялинку. Пригоду. Ну, типу, ялинку. Найяскравіший момент іменно. І реально цю ворону, як бабуся, да. Вона реально по-серйозному. Тобто я переживала за ворону, вона все одним разом похоронила. Це там... у вас прям ритуал такий да. Був. Прям... І, тобто, і ти не завжди запам'ятав. Чи проводите ви разом час з дітьми? Так, ми ховаємо ворону. Да. Ні, ну, я навіть не уявляю. От я просто, так, ну а з чим нам порівнювати? Зі своїми батьками, зі своїм дитинством. Я не уявляю, що я б оце, ну, у вихідний, у мамин вихідний, а в неї, ну, вона, ні, ну, да, субота і неділя, в татуся вихідний, там, який на заводі працював, ну, щоб я щось, хочу туди, да. А я хочу, а я не буду це їсти, а дай мені те, ну. А ні, а я передумала. Вот это, коли я хочу сирники з шоколадом. Хорошо, ти робиш, розмораживаєш, готуєш сирники, посипаєш їм шоколадом. Дякую за розмораживаєш. Та-та, давайте, ну, давайте справді в очі, так? Ти розмораживаєш. Готові. Готові сирники, так. Але все одно це, якби, ти робиш сирники. А ні, я придумала, я хочу гречку з яйцем. Потім ти готуєш гречку з яйцем, ні, не хочу. Я сама подивлюсь холодильник. О, конфета. Ну, сосиска. Да, сосиска і хліб. І це, ну, це типу, це дуже втомлює. І вот это ще, ну, період, ну, ти ж пам'ятаєш, коли кризис трьох. Так. Коли я не хочу із круглої, я хочу тарілки, я хочу з квадратної. То не з квадратної, без малюнка, а ложечку я хочу, не хочу ложечку, хочу тільки вілочку, ну, вілочки суп складно їсти, але я хочу вілочки їсти суп. Так. І це просто, нескінченно, у моєї подруги, Мірончик, він не любить їздити в тролейбусах з гармошкою. Він тільки без гармошки. І вони мають бути жовті. Тобто там на англійській, я знаю всі тролейбуси, які по моєму маршруту. І я, ну, типу, вона підгадала годину, іменно хвилину, коли йде та маршрутка, яка підходить, яка, типу, ну, тролейбус не з гармошкою і жовтого кольору. І вона має зранку зробити все, щоб встигнути на цю маршрутку, тому що наступна буде аж через півгодини, і вони запізняться в садочок, а вона запізниться на роботу. І вона встає в 6 ранку, враховуючи те, що типу, вони спускаються в сховище кожного. Я не знаю, мені зараз захоплюватись чи жаліти цю жінку. Ну, я не знаю. І вона ще просто, ну, от про маму, да? Про маму, які при всьому цьому. І от вона, кожну тривогу вони спускаються в укриття, вночі в нас, типу, в 3 часа ночі, по цьому. І вона ще... Вона замовляє флажочки, вставляємо завжди в сендвічі флажочки, вона завжди робить якісь посипочки. Це. Вона коли приїжджає зі своїми пакетиками до нас, я і вона... Я щось не доробила. Блін, щось це дискредитація не просто. Да, просто дискредитація тебе як, ну, просто, як мами. Я, це мені, да, важко сказати. І вона ж причому ще одна, типу, з дитиною, бо папа, типу, ну, воює. На війську, так. Так, і вона, типу, це, звісно, встигає. Коротше, да, але є рівень мам, до яких ти вже ніколи не дотягнешся. Я відпустила цю історію. Так, а як можна взагалі, ну, типу, на що взагалі порівнювати і до кого тягнути? Да, вона не змагання. Ну, материнство, чекайте, то якщо всі діти різні, то і всі мами різні. Ну, це ж логічно. Я думаю, ти змагаєшся тільки, коли це є сенсом твого життя, умовно кажучи, єдиним. Ну, я, так, знаєш, як в кіно в американському, так? Ви купили печиво? Не самі пекли? Я купила печиво, тому що в мене там... Ну, тобто, коли це непорядок денний твій, ну, то тобі, по большому счету, пофігу, що про тебе думають інші мами. А особливо, коли ти, наприклад, мама трьох, і в тебе є вже доросла донька. О, ну да. І коли мені щось там, а ви що, не ходите? Ні, ми не ходимо. Там, а вони не читають? Не читають. Там, ну, тобто, ви бачили колись людину, яка з дитинства не ходить? Ну, там, от не ходить. Ну, я маю на увазі, що вона має ходити. Або дитину, якої не виросло волосся. Або дитину, яка не читає. Ну, тому що мама не догледіла. Ну, через це. Да, ну, да. Ні. Тому якби ти простіше до цього ставишся. Але, Наташка, от в тебе ж в стендапі, в твоїх стендапах про материнство, там якраз позиція, от чому вони такі, ну, круті. Я, до речі, ти перезняла ж, да? Українською мовою. Українською мовою, да. Як називається? Як знайти? Мамочка повернулась. Мамуся.
Мамця. Мамця повернулася. Мамця повернулася, краще повернулася. Знаю, як називається. Я просто, в мене отторження, себе на екрані, то я не можу змонтувати не його. Дивишся, да? Ліза змонтувала за мене, це, і там треба тільки віддивитися. І на дні народження у мене Рома Мічаряков, він сказав, що віддивиться за мене. І що подарунок тобі зробив. І хтось інший запустить це. І я тому не знаю, як воно називається, бо я не живу в цьому всьому, не мав мене цього. Я тут з тобою, я не дивлюсь плейбеки. Мені важко дивитись на себе в кадрі, я тебе розумію. Але твої стендапи, вони написані так, ніби ти... пізнала мудрість цього світу. Вони написані так, що, знов про цей дозвіл. І вони написані жінкою, яка випрацювала своє дуже здорове, трошки пофігістичне, іронічне, але все ж таки материнське ставлення і відчуття, що ти знаєш, як треба. Що ти знаєш, як треба, тому що ти жартуєш над цим. Можливо, через те, що ти жартуєш, через твій світогляд, через твою картину світу, через матрицю, в якій ти живеш, бульбашку, можливо, ти заточена на те, щоб бачити, умовно кажучи, смішні кумедні ситуації. Да. В тебе так налаштований мозок. Бо коли тебе слухаєш, всі надважливості якісь такі надбудовані, ілюзорні дуже, штучні, вони відпадають, як скорлупа. І ти починаєш, це ж сміх, він же лікує. Ти починаєш бачити парадокс. Як ти кажеш, нам сказали, що вагітність це... В тебе там ще були класні жарти. Блін, я просто зараз все не згадаю. А ти можеш підклеїти? Я підклею. Я відклею просто з виступів. З твоїх. Просто як знижується важливість якихось моментів. Там було. І ось це. І ти маєш казати, що це щастя. І мені всі друзі кажуть, Наташа, ти тривожна мама. Чого ти тривожна? Твоя ж дитина теж буде тривожна. Не тривожся. Я говорю, так мене це і тривожить. Просто як можна не тривожитись за життя людини, яка за нього не тримається? І як тільки ти відвертаєшся, вона вже стоїть на шатаючомся люки на проїжджій часі в Бангкоке. І саме складне тут те, що тобі не можна втомитися. Тому що неможливо втомитися від щастя. Да. Весь треш, який відбувається в тебе в голові, в тебе в хаті, в тебе в думках, з дітьми. Але це... щастя. Але ж ти все одно потім, поринаєш. Тобто, наприклад, один пласт зрізав, один рік дитині, тобто теж взагалі дитина, яка не розмовляє, це дитина, яка все время може кричати, просто непонятно, ти взагалі безпорадний, то подібне. І треба ці пласти знімати, бо зараз, напевно, мені треба написати стендап, щоб відпустити це все, тому що, реально в 4 роки дуже складно. Якщо б не садочок, я б вже просто, Ви ще без няні? Ми без няні, Ми без няні, але для кого скажи, просто для людей, у яких нема дітей. Такого ж дитину в садочку зранку до вечора. І їм здається, що це вона все весь день. Все тили прикрите, І реально вона весь день, але це ти весь день працюєш, і ти приходиш додому, і ти такий, о боже, я дійшов додому, і тут, ти поліцейський, а я бандит. Так. І ти йдемо такий, все. Ілі там, наприклад, Поля любить купатись в холодній воді, а я не люблю холодну воду. Ну, і в озері там, да? Ти зі мною маєш зайти. Я говорю, я стою отут, посюди, я не хочу. Ти зі мною. І весь пляж, всі 40 людей слухають, і з пляжу вона не хоче йти, і воду вона не хоче зайти. А я не можу, бо мені реально, я просто вже дрожу. Тому що ти в той момент, ти як на сцені. І що вона буде робити? Цікаво, що в мене теж таке було. І що вона буде робити? Мені, до речі, здається, що коли ось матусі думаються в якихось публічних місцях, коли діти починають істерити, і вони думають, що їх всі засуджують, то це зрозуміло, що це не так. Можливо, хто засуджує той, у кого немає дітей, скоріш за все. Але всі матусі такі самі, як така матуся з кричать.
дитячою дитиною. Да, вона, скоріш за все, вона може на це подивитись дійсно з цією цікавістю. Тобто, блін, а як вона вийде з цього? Я почала, коли я бачу, що ну не вміняшка. Ну, коли дитина там в магазині на спині і отак. Угу. У Маші було таке один раз, один. Отак. Ну, я не вийду, поки ти не купиш мені там щось. Uh-huh. Я зараз підходжу, кажу, вам допомогти? Ну, вам допомогти? Uh-huh. Хочете, я його там відволіку? Так, одна сказала, так, будь ласка, я кажу, слухай, привіт, дивись. Там, ну, по-перше, інша людина. Так, привіт. Ну, тобто, оп. От це те, до чого ми маємо всі йти. Ну, типу, я розумію, що в пострадянському просторі дуже мало таких вихованих так дорослих людей, але насправді, ось коли ти розумієш, що поряд з тобою не а тільки вона сама засуджуючи. Я чуть не плачу, да. О, да, коли не тільки засуджуючи погляди, і ти розумієш, що дійсно ти можеш, наприклад, сама навіть попросити цієї помощі, да, що типу. Ну, ти в цей момент не здатен просити да. на допомогу. Просто в цей момент так, але ми так налаштовані, що ми, от ти правильно кажеш, що ми думаємо про інших. Так. Це наша, ну, кохана людина. Так. Це наш шматочок. Це лоскуточок, це ну, частинка нас. Їй погано, тобі теж погано, але ти думаєш про те, щоб, не дай Боже, да. люди, які бачать тебе вперше і востаннє, щось не подумали, але не це зробили навіть. Слава Богу, не ми не живемо. Дискомфорт. Да. Так, ну засюр, да. ну типу да, так просто. Немає бути. І я ось, ну коли з тобою таке траплялося, я зловила себе на цій думці, що ну, я ж люблю цю людину, так. а не цих всіх. Угу. Цій погано, мені погано, я думаю про них і починаю, ну, на неї, Маша, вставай, там ні, там я тебе зараз за ноги буду витискати, ну тому що я вже ну, отака. Понятно, да. Потім, я, як завжди відбуває, зазвичай, потім я це вже зрозуміла, мені, до речі, Ваня це сказав, коли... Наш Ваня? Так, да, mm-hmm. наш Ваня. Я з тобою такого не робила, mm-hmm. а з ним вже роблю. Mm-hmm. Коли він сховався в якийсь такий істеричний момент, щось було, щось ми посварились, mm-hmm. і він все кидав, це не так, все не так. Ну, вони ж так проживають. Це, mm-hmm. це ми, я то покорю. Mm-hmm. А у нього, ну, все летить. Mm-hmm. Стуля літя, це летить. І він сховався під стіл, під письмовий. Мій стіл, і я залізла до нього там через декілька хвилин. І кажу, що? А він, ну, він як борсучок оце uh-huh. закрився. Uh-huh. Я подзвонила своєму другові, психологу теж, кажу, що мені робити? Він каже, ну дай Вані трубку. Я не буду. Ну, Вань, ти мене чуєш? Так. Вань, можна мама з нами побуде тут? Так. Слухай, а ти можеш, ти впишеш взагалі? Він, так, пишу. А ти можеш взяти якийсь шматочок паперу та ручку? Так. Слухай, а давай, у нас буде з тобою така таємниця. Ти зараз напишеш на папері, що б ти хотів, щоб мама робила, коли тобі ось так погано. Напиши ось це. Добре, а можна? А мама не буде бачити, а ти потім прийдеш і дасиш їй прочитати. І він пішов, написав, я читаю, я б хотів, щоб коли мені погано, ти мене обіймала. Ну, всього лиш. Ну, тобто, обіймала. Я кажу, і все? Так. Я кажу, тобто, коли тобі ось так погано, а цей мій друг, він все чує. Він каже, да. Він каже, Вань, а ти можеш зараз отак, ну, програти момент, от як ти заходиш отак от в спальню, mm-hmm. заходиш, ну, пограємо в таку гру, mm-hmm. щоб мамі треба навчитись. Mm-hmm. Ну, мамі треба навчитись це робити, щоб вона знала. І ти отак заходи, от як ти заходив. І він, я отак заходив. Ну, і я його в цей момент обіймаю, говорю, отак он, так. Блін, це що важко? Ну, це не важко, але ми починаємо заходити на територію змагання з дітьми. Хто кого? Uh-huh. Ти мене зробиш своєю істерикою, або я буду залишатися на своєму як доросла, і я тебе зламаю тут. Ну, типу, uh-huh. будеш поводитись так, як я тобі скажу. Ну, умовно кажучи. А, ну, всього-навсього, ти вже дорослий, ти вже розумніший, ти вже це колись переживав. Ти зріліший. В тебе вже визріла психіка, а в нього ні. Ну, мені чесно, мені не важко його обійняти. Просто чомусь немає цього напрацювання. Бо зі мною так ніхто не робив. Угу. Бо зі мною... Заспокоїшся, прийдеш. Ну, да. Ну, там, подумай над своєю поведінкою. Посидь тут. Посидь. І ти дійсно, ти на самоті.
сидиш, ридаєш. Там в мене собака була. Я там казала, тільки ти мене розумієш. Там в собаку ридала, там в цю. Потім виходила, я заспокоїлась. Все? Все нормально? Ну, дивись, до чого можемо це їсти? Да. І от це кукум, да. Коли ну, ти... це я зараз так, якби, я такий ну, собирательний mm-hmm. образ, да, бо ми з моєю матусею, з татом, ну, ми не часто так і саме сварилися, і я була взагалі іншою дитиною. Але якщо дитина отака, от так вона переживає все. І ось цей момент, ну, я розумію, що коли істерика в магазині, коли, ну, іноді ти все одно пробуєш просто обійняти, просто поговорити, просто дивись там, ну, відволіктись. Просто, але це відбувається через щось, це відбулося не в моменті. Там був шлях mm-hmm. до цієї mm-hmm. істерики, він був, і, можливо, він через війну, через розставання з татусем або з мамусею, через те, що новий садочок, через те, що друзі не покликали кудись. Просто цих причин може бути стільки. Ну, коротше, це я вже пішла в такі трошки, як ти кажеш, міркування. Ми тут просто, да, в перерві трошки поговорили про те, що якось сумно зараз іноді без... коли ти весь в аскезах. Ну, коли, коли ти там від того відмовився. У тебе бувало таке, що ти... ну, бувало ж, я думаю, в тебе просто зараз там багато роботи, в тебе з'явився свій продакшн, ми до цього там багато працювали. Тобто таке відчуття, що ну, діти не доотримують, умовно кажучи. Да, ну, це 100%. Да. І ось це таке вічне питання балансу, воно для тебе... От мені просто цікаво, як воно для тебе вирішується? Я просто пам'ятаю, коли ми знімали «Тихий вечір», да. Ну, там, по-перше, було спочатку, що дитина в Австрії, а тут, і от ти їздиш, тому подібне, а ти приїжджаєш туди, ти монтуєш там, ти ж не граєшся там в ігри. І я пам'ятаю, що коли закінчився «Тихий вечір», і на наступний день, це 2 січня, а, Новий рік зразу так, був, так. Типу. І оце, ти ж рік, типу, ну, взагалі без вихідних, без нічого. Нон-стоп, да. Да. Mm-hmm. І я от там, помню, йду по квартирі, така, просто йду по квартирі. І Антон такий, що трапилось? Я така, а чим люди займаються? Вдома? Оце проблема. Он такий, типу, ну, хочеш, в кіно живуть? Поїдемо. Я така, ну, давай. Перший раз в кіно сходили. І потім ввечері забрали Полю садочка. І Поля така, типу, що та, мама, давай лего. І я, ну, зазвичай говорю, типу, ні, Поля, лего, ні, з папой. І я така, лего? Давай. І я, ми розкладуємо лего. І я така, боже, я не робила цього рік. Я рік не грала в лего. І ти такий думаєш, боже, це ж взагалі ненормально. Ну, типу, ну, що ти настільки, типу, занурився. Типу, ну, ну, там, в принципі, було, типу, це перші роки війни. Да, ти, да. В принципі, якби забив на себе, там все. Я потім подивилась на себе в дзеркало, така, боже, плюс 11 кіло, жесть. Треба щось рішати. І от це, ну, і там, коли з'являється, типу, вже час трошечки, ти такий починаєш себе, типу, фіксить. Ну, от, і в мене зараз, ну, заново такий так. період. Бо після відвалу ніг у мене, типу, повне вигорання. Я, ну, реально, я збирала себе докупи. Я спочатку не могла зупинитися працювати, uh-huh. бо ми вже відзняли, вже все, вже остання серія в Барселоні, передпоказ для всіх медіа. Ми зробили все, вау, круто. Типу, всі партнери задоволені, тому що, типу, ніхто не очікував таких переглядів на нульовому каналі. Uh-huh. Ну, коротше, і взагалі тема безбар'єрності. Ну, ви підняли таку да. тему, да. Тема безбар'єрності взагалі перейшла в іншу, типу, площину. Коротше, я взагалі супер щаслива. І тут я чомусь вирішую, що нам потрібно ще бонусну серію зробити. От уже успокойся, уже все, ти вже зробили. А тебе по інерції вже несе, да? Угу. А мені потрібно ще бонусну серію. І я її ставлю на той момент, коли я у відпустці. Ну, звісно. І у відпустці я починаю щось тут фіксити, тут там Оля одна там відповідає там за все. Нічого не готова, все типу через одне місце, ну що так не можна робити. Не можна на час відпустки ну, так, ставити так. типу серію. І я повертаюсь, і я її, ну, зараз вже буде початок жовтня. Вона ще не зібрана. Бо, типу, у відпустці, коли ми вже відзняли це, в мене в останні дні вийшло перемкнутися реально на дітей. От ці розмови з мамою чоловіка, mm-hmm. ігри Румі Куб.
типу цифрові, більярд. Ну, у нас було там три родини в одному домі, і ми от це все время готували і грали в більярд. Мозок пішов у відпустку конкретно. І потім я повернулася, така поняла, що я там все одно не відпочила, бо три родини це достатньо складно. Та, та. І я така, мені нужно ще відпочити тут. Я пішла, поїхала в готель в тиші в одній сама. І поняла, що... Антон. Так, Антон, дякую тобі. І я поняла, що просто мені такий капець, що я, типу, розогналась і брала сили. І, ну, як, знаєш, наркотики, які, типу, забирають з завтрашнього дня всю твою енергію, радість, там, життя і тому подібне. Так я взяла ці всі сили з гаком, типу, з майбутнього. І зараз я, типу, не могла... Обесточена. Да, фізично відповідати на робочі, типу, питання. І, типу, і слава Богу, всі люди в Україні зараз не в ресурсі. Слава Богу, кому ти не кажеш це, тобі ніхто не говорить, що ти така, все такі розуміємо, ми не треба нікуди поспішати. Ти права, в цьому ми стали дуже співрозумілими. Ні в ресурсі, ти такий, що? Кому ти не в ресурсі? Боже, тебе 20 років. Що ж тут буде з тобою в 40? Зараз, типу, все, я там дзвоню Армену, Армен говорить, я в такому ж стані. Ну, коротше, всі практично в такому стані приблизно. І ти спокійно з цього виходиш, ти знаєш, що тебе ніхто не засуджує. Що, типу, от це трудоголізм, який був модний пару років ще тому назад до війни, коли ти трудоголік, значить, все поважають. Да, от це ти молодець, ти не дитину забрала, а ти здала проєкт. Ти там на антидепресантах наробиш. Це вже все. Це тренд ушов. Тренд, типу, на те, щоб, типу, зберігти себе, ну, трошечки, і для своїх дітей, там, для родини, для себе. І я почала фіксувати, зараз я перейду до продакшн, я почала фіксувати просто такі моменти цікаві. Почала, типу, замислюватись, а чому я так сказала, і чому я так зробила, а чому я так не зробила. Я почала записувати і розматувати у себе в голові, чому це зі мною там відбувається. І дуже показовий случай, я пішла в спа. Така думаю, що мені поможе зараз спа? Ну, доступне, все. Я пішла в спа, в ванну, типу, гарячу, там, з бульбашками. І, типу, мене там, типу, антицелюлітний масаж. І потім, говорить, 20 хвилин самі, типу, в бульбашки. Просто, як тільки закінчиться, типу, бульбашки, виходьте. І я така, ну, хорошо. І там змінюється світло, типу, там, зелений, синій, жовтий, червоний. І я така, на червоному кольорі, така, що то мені плохо. Зелений, синій, червоний. Я така, і я розумію, що мені стає погано, але в моїй голові жінка мені сказала, виходити, коли закінчиться. Типу, не орієнтуватись на свої бульбашки ще, типу, йдуть. Не орієнтуватись на себе, а орієнтуватись на те, що мені якась жінка щось там сказала, яка тут працює в білому халаті. Вона ж знає. Вона знає, вона знає краще, ніж я. І я сижу, і тут закінчуються бульбашки, я починаю виходити, і я розумію, що я в закритому приміщенні, а я вже втрачаю свідомість. І я починаю отак от питатися відкрити замок, і в якийсь момент я його так от відкриваю, і гола випадає в коридор. Та ти шум. Просто, да, я просто, ну, втрачаю свідомість і лежу в коридорі. І я провалююсь в такий глибокий сон, і я розумію, що мені так хорошо. Я розумію, що я вперше так відпочиваю. Відлетіла трохи, так? Да? Вообще, і тут слышу: о, господи, швидко! Я така, йопа. Я така, со мною все нормально. Там всі бачать голу, як ти ж красиво лежала. І там внутрішньо: не треба швидку. Просто всі заспокоїли. Мені офігенно. Мені почали міряти давлення, і у мене було 50 на 20. О, Боже! І типу мені моє тіло підказувало, що треба виходити. Да. Але от ця от штука, що скажуть люди, а вони сказали, що отак. Я така, ну я тебе собі занотовую, типу, що, типу, ну, типу, орієнтуватися на себе. Ну, що, типу, не можна так це пропускати. І ще смішна історія в готелі, типу, я, типу, не на йогу хожу, ну, до Павла, і я не взяла себе коврик. І я пішла, типу, на ресепшн, говорю, можете дати коврик? Вони мені приносять запечатаний коврик.
І я там така, от в перший день, типу, в готелі, я така, типу, ну, зараз йогу, зараз, потім така, я весь день читаю, типу, думаю, ой, що ти мені лень, потім смотрю на нього, він такий, блін, ну, сьогодні завтра прийдуть забирати його, він запакований, вони подумають, що я не займалась йогою. І я це думаю, І що? Ти що, з глузду їхала? Чому? Я думаю про них. Типу, яка їм різниця? Вони забули про мене через 3 секунди, як взяла в них коврик. І я така, жую, така, ні, ну розпечатати треба. І, ну, тобто там в голові живе людина, яка от це думає настільки, що про неї подумає. Там живуть голоси. Там голоси. Інших, да. Голоси інших, які перебивають твій власний внутрішній. Да. І це от просто, знаєш, от я почала помічати, не от фіксую зараз такі штуки, які, типу, звідки в мене це взялось? Коли я, чому я так роблю? Чому я слухаю цей, типу, голос? І я отак занотовую, коротше, дуже прикольно. Це класно, це дуже самотерапія. Дуже круто. Да. Вот. Я просто мала такий досвід, ну, я вже про нього писала, коли я зрозуміла, що я зриваюся на дітей і на близьких. Ну, тобто, коли для того, щоб вибити мене з колії, потрібно вже дуже небагато. Да, дуже, ну, да, просто... Да. Я ж от теж тоді поїхала і 6 днів була в відпустці. Ну, я тоді втеча до себе, я це назвала. І в мене нещодавно в щоденнику, який я написала там, тому що, ну, щоденник прям терапія для мене. Uh-huh. Тобто ти навіть не знаєш, в який момент прийде відповідь на якесь внутрішній запит. Або ранкові сторінки. Ну, ранкові сторінки – це якби такий потік. Да. А коли ти пишеш щоденник і не можеш розібратися, ну, чому то? Та-та-та-та, я відчуваю там ось це. Ну, але ж ти пишеш, знову ж, не для когось, бо можна ще щоденник писати так, ніби ти пишеш пост в Інстаграм. 100%. Вона точно відбувається. В нас вже як напрацьовка. Ти пишеш, щоб воно якось було там худо. І коли ти пишеш для себе, ти не дописуєш, ти забиваєш на коми, на орфографії, ти пишеш, і потім якийсь момент, я не знаю, що відбувається через отак і в ручку, і ти пишеш просто відповідь. Ну і потім, ну і в мене було декілька таких днів, коли я просто пишу відповідь, яка б не прийшла до мене, там, ані в медитації, ані просто, ти просто пишеш, ну пишеш, і можливо цей час, який ти витрачаєш на написання, тому що, ну, ти ж повільніше пишеш, ніж думаєш. Так. І от коли ти сповільнюєш, якось воно раз, і ніби, ну, ніби звідкись, ну, раз, і так. Можливо, це тому, що там. То-то-то-то-то. І все. І після цього я читаю в цьому щоденнику, нещодавно знайшла, там була така фраза, я зрозуміла, що, ну, вона дуже влучна, ну, можливо, так я трошки хизуюсь. Я повісила табличку «Прохання не турбувати» не тільки на двері, але й на своє життя. Угу. Ну, тобто, прохання не турбувати мене зараз. От по життю просто. Я тоді ж там попередила всіх, що не треба мені телефонувати. І я не буду телефонувати. Що, ну, я, умовно кажучи, я вимикаю телефон. Я вимкнула його, ну, як спілкування, але я там не вимкнула те, що я не додивилась, не дослухала, те, що мені було цікаво, але мені не вистачало на це часу. Я розуміла, що всі мої списки відтворення, подивитися пізніше, послухати пізніше, вони накопичуються, і ти розумієш, що там тебе вже 600 лекцій, там 300 книг, ну, і... Так, ти це не наздолужиш ніколи, але хоча б трошки, ну, зануритись в те, що тобі цікаво, тобі. І щоб тебе ніхто не казав, виходь вже, ой, та, щось я 2 години вже в телефоні читаю, там це, ну і що? 2 години, та 3 години, ну просто, я засинала тоді з книжкою, прокидалася, розуміла, я не розуміла, який час дня, замовляла зранку борщ, ну тобто, за борщ і все, і просека, добре, борщ і просека, хорошо, суміш, українська жінка, відкривала, що там в міні-барі, шоколад, ну тобто, це був, ну така, знаєш, всі замки, всі блоки я, ну, нарешті дозволила собі, тому що я не думаю, що в холодильнику, де діти, хто забере Катю, куди відвести Ваню, як то, коли з його... Ну, просто я не думаю за всіх. І просто ти починаєш думати про себе. За себе. 5 днів. 5 днів. Ну, чи хотілося мені залишитися там ще? Так. 100%.
так, це мало. Але через 5 днів я все одно, я приїхала, я дуже люблю поїзди. Я дуже люблю «Укрзалізницю», просто дуже люблю «Укрзалізницю», особливо всі ці швидкі ось ці... «Інтерсіті». Да, «Інтерсіті». Обожнюю просто. Я приїжджаю додому і розумію, що ну, тут валяються іграшки. Ну і що? Ой, мам, ми там не встигли там посуд помити. Та помиємо. Там... Ну, що, що? Да, і що сталося? Ну, сталося? І що? Я була десь, ну, я не була там в СПА, я не бачила там коней, хоча там є конюшня. Я тупо 5 днів просто пробила була, так, да. Як я хотіла. Як я хотіла. Ну, я... І це ж, оця думка твоя. Треба хоча б на сніданок сходити, бо я тут 5 днів, а мене ще ніхто не бачив. Да. Ну, тобто, кому треба? Я все замовляю. Саме. Кому треба? Ну, треба ногам. Ногам треба, треба ногами сходити, бо я не рухаюсь. Я хочу? Ні. Ну, я сходжу. Гарні сосни. Добре, гарні сосни. Да. Тобто, ну, знайшла собі мотивацію. Ну, і мені здається, що ці речі, ну, для працюючих мам, для мам, які зараз, наприклад, перебувають ну, там, у певних сумнівах, бо ну, в тебе теж таке було, повертатись, не повертатись. Да, коли да, ти да, поїхав звісно. На початку, бо ти рятуєш дітей, і ти розумієш, якби я була без дітей, я б не поїхала. 100%. Але потім відбувається ось ця історія, що тут тебе починають засуджувати, що ти поїхала. А ти кажеш, слухайте, це моя справа і це мої діти. Ну, і я буду, я вчення немає правильних рішень. Uh-huh. Є правильні рішення прийняти тобою в цій ситуації стосовно uh-huh. своєї сім'ї. Я пам'ятаю, як непросто в тебе стався цей, з одного боку, як непросто, а з іншого боку, завдяки Антону, як просто стався в тебе процес повернення. Да, uh-huh. да. І от як, ну, як ти зараз, от мені цікаво, от коли ти чуєш, що жінка вагається, наприклад, десь за кордоном, я не можу приїхати, я бо небезпечно. Слухай, ну ти, я розумію. Що ти зараз їй би сказала? Бо нас, ну, я впевнена, нас дивляться. Ці люди. Просто ще є куди повертатися, а комусь нема куди повертатися. Ну, от коли Альона Гудкова сказала, що вона повертається, я безмежно за неї раділа. Uh-huh. Ну, я просто знала, що для неї це... Ну, як для мене. Я просто знала, що для мене це було. Я розумію, що відчувають ці люди, коли вони повертаються додому. Ну, коли ти на своїй землі стоїш двома ногами, типу, ти тут все розумієш, і тебе розуміють, і ти тут плануєш своє майбутнє, і ти розумієш, що є дуже багато мінусів, і дуже багато страшних мінусів. І небезпеки, і ти нічого не контролюєш тут взагалі, але все одно от це відчуття, коли ти повертаєшся додому, воно нереальне. Вот, ну, але відчуття, що ти контролюєш, все так, одно, хоч так. Трошечки контролю да, є. Да. Але типу, я розумію жінок, особливо, які давно поїхали, і які не можуть повернутися, тому що це дуже страшно. Особливо, коли ти не живеш в цьому. Ну, тобто, коли над тобою не летають ракети, а ти просто бачиш уже потім ці жахливі фотографії, то ти тут ти якби цю реальність ти такою роздвигаєш для свого бита, для того, щоб не свихнутися, ти не подібне, ти роздвигаєш ту реальність, в ній живеш. І все одно такі там ситуації, як ну, ситуація, господи, все одно такі жахливі дні, як Львів. Угу. Ну, вони ж тебе просто унічтожають, типу, угу. на просто так. Ну, на дуже довго. Да. Да. І після цього ти такий, ну, як можна після цього сказати, типу, так повертайтесь, чого, ви на Західні поживете. Ти, ну, ти не маєш права, ніхто не має права брати відповідальність. Але я розумію жінок, які повертаються, і їм тут кайфово. Тобто, ну, так, ти тут... розумієш і тих і інших і тих тепер. І інших, да. Бо ти, да. ти там був, ти стикнувся з цим ще, нас тут ніхто не чекає. Ну, mm-hmm. отут, отут mm-hmm. ще ось є така. Так, є. Мені здається, що це теж трошки, ну, трошки такий хибна така трошки штука, тому що, ну, тебе мають чекати тут, ну, якщо тобі, звичайно, якщо є куди повертатись, якщо в твоєму місці цілий там твій ну, будинок, да. Да, то, умовно кажучи, а хто, ну, хто тебе має тут чекати? Твій комод, твої книжки, ну, твої кімнати, твій двір, ці собаки, ну, там, які... Ну, тобто, ну, хтось має чекати? Ну, тобто, це таке трошки... Мені здається, коли важко прийняти рішення. Mm-hmm. Ну, я така сама, тому що коли Маша сказала, я поїду, а я сказала, я ще ні, мене не було, мене там ніхто не чекає, але я шукала привіди, щоб, ну, щоб трошки ще убезпечити себе і їх. І потім, коли приїхала,
коли ти вже приїжджаєш, от коли ти починаєш потрошки їздити і жити так на дві країни, ти потім розумієш, що ну, твоє, воно тебе отак от, ну, перетягує, mm-hmm. перетягує, перетягує. Да. Ну, ти розумієш, блін, я тут по-іншому, я тут живу, а там я на паузі. Да. Тут я, тут, там я, до, тут я, там я чекаю, а тут я живу. Mm-hmm. Там я от в такому стані в грі, а тут я рівень за рівнем проходжу. Mm-hmm, да. Ну, тобто, і, ну, і там енергія інша. І от, ну, просто я пам'ятаю, як це було для тебе непросто. Я ще пам'ятаю, як смішно, ну, коли ти кажеш про те, що типу, люди самі придумують, що треба їм їхати, чи не треба. І в мене було друзі, в них четверо дітей, і вони такі, слухай, а Лєна збирається повертатись? Лєна, ну, от Лєна збирається повертатись? Я говорю, слухай, ну, я не знаю, збирається вона повертатись. Я просто чула, що вона збирається повертатись, а вони, от-от, вони вже готові були, типу, сриватися. Це коли, говорю, в 22-му? Ну, да, да, да. Ну, от коли ти повернулась, собственно. Ага. І на наступний день ти кажеш, що типу, повертаєшся, і я говорю, ну, вона повертається. Я говорю, Лєна повертається. Вона така, все, Лєна повертається! Серйозно? А там, да, а там було от це, що, після контрнаступу, от цей момент, так, що контрнаступ, ми такі думали, що це щось таке. І вони все, вони через тиждень, вони віддали дом, зібрали речі, і, типу, серйозно? Вони просто чекали, щоб хоч хтось, знаєш, повернувся. Ну, можливо, це через те, що ситуація схожа, що там у мами, ну, вони знають, що у мами троє дітей, типу. Да, да, да. А можливо, да, вони думають, що я щось знаю. А, да, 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 ну, да. Що я щось знаю, я, ага, можна, я нічого не знаю. Я просто ні, можна, офіційно люди, заявляю. Якщо люди досі не поняли, що ти нічого не знаєш, то вони вже не поймуть. Ну, ти ж пам'ятаєш, як перший тихий вечір ми писали, як сусіди всі, ой, 23 лютого, ой, ви тут, да? Ну, добре. Ну, що там? Я говорю, я не знаю, ну, все буде добре, я говорю, певно. І 24-го, ну, що ж би? Лєна, Лєна. Це зараз ми згадуємо і сміємося, тоді було, звісно, не смішно. Ще хотіла сказати, ну, взагалі, якщо і теж, типу, всю історію там з дітьми, моя психотерапевтка, я, ну, хожу вже 10 років на терапію до неї, і там в якийсь момент очередний, коли я така, типу, ну, я відчуваю себе прям поганою мамою, ну, я там, ну, я прям, от я їду, наприклад, коли я відпросилась від родини на 2 дні, типу, відпочити, і я думаю, ну, а я могла б бути зараз родини, там, з Полінки вечорок провести, там, і подібне. Вона говорить, Наташа, ти що ви, кожну терапію, півтерапії, типу, ми говоримо про Поліну, і про материнство, і про те, як вам, почуття, типу, це провини, вже говорить про те, що ви дуже гарна мама. Так, це хороший знак. Це, ви постійно думаєте, як зробити краще, ви переживаєте, що ви зробили не так, а це, типу, головне. Mm-hmm. Якщо ви були поганою мамою, ви б просто зараз взагалі би про інше би говорили би тут зараз. 100%. Ось це я достатньо хороша, да? Достатньо хороша мама. Да, я да, не ідеальна, but I'm good enough. Да. Ну, тобто, мені здається, це теж дуже важливо усвідомити, що, по-перше, я вже як зараз можу сказати, як мама, яка має дорослу доньку співведучу подкасту, що здається в моменті, що, ой, 7 років, так важливо знайти там гарну школу, там, щоб вона ходила, щоб вона там 9. Ой, так, у нас же ж там скоро там же ж пубертат, так, треба, щоб вона чимось займала. Ну, тобто, угу, вам здається в кожному моменті часу, що це визначальний момент, визначальний. А потім, коли проходить час, і діти виростають, ви пам'ятаєте якісь глупості, uh-huh, нелепості, як ви кудись запізнювались, як вона пішла... Хеллоуін ліфті. Або як вона пішла, бо там... Я була на зйомках, а вона пішла в одягла в шкільну форму зверху на піжаму чи на сорочку там нічну. Ну, тобто, ви пам'ятаєте ось це. Ви не пам'ятаєте, що шерхуватості, ви, що ви там, не дай Бог, там вона отримала якусь не ту оцінку там, або вона не здала якийсь екзамен. Це все стає просто, ну, незначним. Але ви пам'ятаєте, що, ну, як вона лежала там у вас на грудях і плакала там, умовно кажучи, від першого кохання, або як вона там просто сказала, мам, давай поговоримо, бо я вже не можу там, і чимось поділили. Ось це запам'ятовується. І, ну, мені здається, що варто пам'ятати батькам ще про це, що є функціонал, так, ми
ми, ну, ми хочемо дати там гарну освіту, забезпечити всім належним, полегшити їм життя, підстелити соломку. Ну так, ну це нормально. Ну, ну батьки, ну вони так влаштовані, адекватні батьки. Але іноді мені здається, що ми дуже вже фокусуємось на чомусь, що, от як ти сказала, важливо для інших, а не для вас з дитиною. От для інших важливо. І куди вони поступили? В Англію? Так, і нам треба. Ну, тобто, ну, от, тобто змагання якісь, між... Да, типу, да. А формули. Вона не хоче. От у мене було так з Машою. Вона не хоче нікуди їхати. І ти, а ти у друзів така, там поїхали, наприклад. Ну, коли ще це було давно, коли ну, вони да, там визначалися. Да. І я спочатку, та ну, блін. Ну, так всі ж їдуть. А скільки там? А скільки там? А що там? А там класно? Маш, давай, воно, я не хочу. Я потім така, блін. Да, вона не хоче. Хоче, да. Ну, що я її за вуха візьму, да, ну, що да. Я запакую її і скажу, їдь. Ну, Лена, вона потім тобі дякую скаже. Я говорю, а може і ні? А може скаже, мам, а може, скажу, ненавиджу тебе. Я не хотіла. Да, да. Ну, чому ти вирішила? Мені було 17. У мене зараз є друзі, які благають їхніх, їхніх батьків повернути їх в Київ і навчатися в Києві. Серйозно? Так. Да. А вони кажуть, ні. Я тобі, типу, проплатив вже рік. Я тобі будеш, майбутнє дав. Да, типу... Ти закінчуєш це, і потім, якщо хочеш, повертаєшся і ще йдеш вчитися там в Києві, якщо хочеш. От, а вони кажуть, да я не хочу тут, мені той бізнес, отут мені той бізнес. Я хочу в Карпенка-Карого, типу. А вони кажуть, ні. Ти будеш там. Ну, рік, якби, можливо, ще там не визначить там все, але я, ну, я розумію. Так ні, вони там вже не... Ну, там... По 3 роки вони там вчаться. Ну, Маш, це ж да. Кожна родина, да. Хотілося сказати, що, типу, завжди ж важливо, щоб була людина, яка, наприклад, тебе запитає важливе питання, і скаже, типу, та, типу, відстань від себе. Ну, от я прям пам'ятаю, як ти мені сказала, коли я Полю не вдягала ні в що рожеве, і Поля ходила в коричневих штанах, в білих майках, всі називали її Олег. І... В костюмі Олега ти була, і я типу ржала сильно, що ну, тому що нама... ну, а чому, на а чому ти не а от от спитай в неї, чому? Та, ти Поля ходила в коричневому. І в неї, і потім ми Лего почали купувати, і, типу, і я купила їй Лего. Космос, Лего... будівельний? Будівельний і Лего, який сортує сміття. Ага. Сортує сміття. Еколог. Ага. Да. Ну, тобто, і в такі, ну, такі Лего розвиваюся. Прикладні, так. Прикладні, ні Ельзус. Ні. І я, ти знаєш, я як би пишаюсь цим, я як би горжусь, я розповідаю Лені, ми в Ірландії були. І я така, а у Полі ні, жодної типу, рожевої речі. Я ото. А у нього Лего, там, ета. І Лена така, що? Як нема? Я говорю, ні, Лен, ні, цей номер не пройде. Я говорю, ні, я заборонена рожевою, я не хочу, щоб вона... І вона питає мене питання, яке визначило потім дуже багато. Чого вона говорить, на що це тобі? Ага. Нащо це? Я така сижу, я просто була ошарашена. Mm-hmm. Типу, нащо це мені? Нащо мені забирати у неї рожевий колір? Нащо, типу, а я, типу, ну, оберігала її від надто жіночності, я не знаю, надто штучності якоїсь. І, знаєш, типу, якщо дівчинка, то рожева, мене це дратувало, і це був такий стереотип, який я не хотіла, щоб був в моїй дитині, і я от це все, і проходять роки там, і тому подібне. Полі, там... Полі 3 тоді, да? Два. Їй в 2 роки в неї немає нічого, ну взагалі нічого. За 2 роки жодна рожева. І ми їдемо в якийсь, перед самольотом вже, перед літаком, ми їдемо, нас везуть в якийсь, ну там, сток, мол, да, там да, щось. Да, да. Щось. Ну я бачу, там це 3 євро, там 2, там ну щось вообще. Там вообще. І я пам'ятаю так, корона Катя, корона Полі. Так, да. Спідниця мама Каті, спідниця Полі. Ага. Я так кажу, оце, говорю, Полі. Да, ну, я ладно. До останнього. Ну, говорю, це від мене. Це не від тебе, це але від ж вона мене. Була щаслива. Та ти що? Все, ну, це там просто це, потім... Це змінило Поліне життя. Да, ну, да. Просто. А, то вона після цього стала Поля, да. Яку я зараз бачу. Да. А, і ну, вона все. Почала вдягати всі костюми. Там, ну, потім, тобто, в неї це все було, вона хотіла цього всього. Ніби, так, да, вона розкрила. І вона грає тепер і посудки у нього, там, і фарбуватися, подібне, тепер все. Типу. Ілі там я Лену щось питаю, Лена, от якщо от Поля не хоче ні в який кружочок, от що мені робити? І Лена говорить, скільки Поля років? Я говорю, 3.
Ну, як вона може знати? В кружочок. Ну, звісно, вона не хоче. Як вона може знати? Да, в який її кружочок? Типу, а я така, ні, почекай, ти в смислі? Розвивати. Треба розвиток. А їй три. Вона розвивається поруч з тобою. Вона бачить у цьому половинку серця. Вона, ну, вона розвивається. Життя, ой, що це торчить? Вона розвивається просто, коли ти готуєш салат, коли вона бачить травинку, коли там птиця, коли ви з татом, не знаю, там щось готуєте на мангалі. Вона розвивається. Ну, ти бачиш, вона вже ходить в садок. Ну, типу, там, де вона, ну, там, постійно розвивається, так. І, ну, типу, як вона може знати? Вона щось не може за три роки знати. Тут, так. Тут, ну, то слухай, тут багато суперечливих, я розумію, що зараз там оглядачів, можливо, буде, бо так, вони проводять час у гаджетах, і ми повертаємось на початок нашої розмови. Так, да, проводять час у гаджетах. У нас просто не було дитинства з гаджетами, і ми не знаємо, що це таке. Да. І... У нас було, от, пам'ятаєте, от, проводиш, там, пішеш «мама», і проводиш і стираєш. І... О, у мене теж. Я це сталося! Да, я теж ще таке грав. Ні, ще Вовк з цими, да, з яйцями. Ну, це у багатіїв, ну, це, звісно. Так, у нас було. 25 не карбовиців. Ні, ну потім тамагочі. Тамагочі, так. Ну, тобто, у нас не було цього світу, і, ну, тому мені здається, що, ну, так, іноді треба відчепитися від дітей, відчепитися від себе, зрозуміти поки що, що, ну, ми проєкуємо, ну, а вони не мають задовольняти наші очікування. Якщо, ну, я знаю, що там ти любиш чорне, ну, тобі, слава Богу, вистачає якби діапазону рефлексії там, да, і розуму для того, щоб сказати, ну, а моя дитина ні. Ну, умовно кажучи. І ти не будеш її вважати якоюсь не такою або себе не такою мамою. Mm-hmm. Тобто ось це таке відчуття, от ми з хлопцями з ВКВ, до речі, про це говорили, і взагалі я з подругами часто про це говорю, таке відчуття, що нам ніби потрібен чийсь дозвіл. Щоб сказали, а, так можна. Ага, і так, якось просто зі сторони. Так можна? Ти у себе в голові постійно не дотягуєш до чогось. До когось. До когось, так. Якого ти сам собі вигадав. Так. А ще, типу, додає до дуже багато... До того себе, якого ти вигадав. Ти сам до себе не дотягуєш. І ще от ця історія, що, типу, там дитина брудна, і тобі треба її почистити, а вже от приїхало таксі, і це у тебе розганяє в нерв. А якщо ти такий, ну, брудна дитина поїде, сучка, вона все одно там запачкається. Ну, ілі там, почекаю таксі, поки ми витримось. Змінити, але да, у тебе купа по дорозі, поки віддати дитину, дуже багато. Типу, таксіст, що ви запачкаєте таксі, що ви приїдете, що скажуть вихователі, які нічого не скажуть. Ну, тобто, у тебе дуже багато скажуть, і з-за цього ти, типу, стаєш, типу... Дуже багато думаємо про соціум, ну, в цілому, типу, про те, що нас оточує. Але, ну, насправді ж, ми маємо в першу чергу на себе направляти увагу. Ну, ми живемо в соціумі, соціальні, якби, тварини, це цього не забрати. Так. Але, ну, я можу зізнатися зараз, що навіть зараз, коли Маші там вже 21, ну, чи я думаю, як я можу допомогти їй знайти своє призначення, так? Ну, я звісно, думаю. Ти ж моя мама, да. Ну, і от мені здається, що, ну, я закінчу про це думати, коли я, ну, побачу, ну, от, я, умовно кажучи, я внутрішньо заспокоюсь, коли я побачу, що вона прокидається з бажанням, наприклад, там, іти і робити щось, що в неї є сенси інші, ще, окрім, ну, окрім просто побутових. Угу. Що, ну, от, мені, це я так собі визначила, і тут мені одна мудра людина каже, а якщо цього не станеться? Та, я хотіла спитати, не? Що, ну, а якщо ти не побачиш? Якщо цього не станеться, так. Я так, ні, ну, вона ж буде чимось займатися? Слухай, каже мені ця мудра людина на ім'я Валера, каже, а якщо вона буде просто жінкою? Ну, просто жінкою буде. Я про це не думала. Прикинь. І що? Вона буде щасливою жінкою. От поруч там, з чоловіком, да, буде щасливою жінкою. Щось буде робити, неважливо, або не робити. Або, ну, буде просто... От, просто, ну, як всі люди на землі. Да, от, ну, буде просто... Я от, ну, мені здавалося, що я вже така, блін, попрацьована, що я всім тут роздаю поради. Ідіть до мене, в мене троє дітей, в них там велика різниця у віці, я знаю все. Да, і тут просто мене, от як ти, навіщо це тобі? Да. Каже, а якщо ні? Я розумію, що насправді, та мені пофіг. Та-да. Ну, мені все одно, мені важливо, щоб вона була жива і здорова, да, щаслива, ну, окей, так. Ну, щоб
все. Ну, от все. І просто я собі от, ну, набудувала, і ось, ну, і потім повертаюсь. Там всі кружки, всі оце треба, треба, mm-hmm. треба. Ну, блін, не знаю. Це про це можна довго ще. Да, довго. Наталі. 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 Наталочка, Наталка, я дуже рада, що ти прийшла і що ми поспілкувалися, так, ніби камер немає. І що діти пішли. І що діти пішли. Слушили нас. Трошки мамсток. Можемо, до речі, не говорити, що ми записали, щоб і просто піти, давай просто підемо. Просто валимо. Просто валимо. Та, ні, я ж взагалі, ти ж знаєш, в нас є такий коннект, і я безмежно, коли в нас з'явиться енергія на продовження «Ну, мам», це обов'язково треба робити. Ну, це в мене обов'язково. В мене енергія є, і мені здається, що нам треба поїхати, можливо, там по країні, а можливо і не і тільки. І за кордон, да. Я думаю, бо дуже багато жінок там чекають, з дітьми. Так. Ну, от для них, ну, мені чогось здається, що для них це буде така розрада, знаєш? Ой, 100%. Ну, ми їжу була «Ну, пап» в Лісабоні, Сарма. А, ну, до речі, як пройшов офігенно, «Ну, пап»? Офігенно, ну просто. Ну, там вже всі батьки. Всі батьки, і типу... Так, значить, два оголошення. Перше, запрошуйте. Да? Ми так, можемо їздити. Ну, мам, імпровізаційне шоу про материнство. Можна в цей момент пити просеко, слухати жарти про наших дітей, впізнавати себе, задавати питання, І розуміти себе і їх. І друге, у Наташі, можливо, на момент випуску програми вже буде не така ситуація. Скільки в тебе котят? А, вже сталось 3. Три кошеняти, схрещена порода... Мейн-кун і дворовий рудий. Мейн-кун і дворовий, і король двора. Один уже сьогодні, скоріш за все, в третю штурмову піде служити. Ух ти, отак знайшов... Да. Ну, там поки що, ну, не прям на позиції. Там просто офігезні кошеняти. Чому їх не беремо ми? Тому що в мене троє дітей. Так. Ну і звісно, будь ласка, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки, обов'язково коментуйте, як вам і що. І подивіться відвал ніг, якщо не дивились. Да, і подивіться стендапи Наташі. Скоро, скоріш за все, вийде. Да, колись. Мам, це повернулася. Просто подивіться, як ця дівчина міркує, ну, як вона вибудовує, не знаю, якісь лабіринти абсолютно цих жартів. Це, ну, це дуже класно. Це дуже класно. Дякую. Дякую. Дівчатки. Все.